Каховська ГЕС російською армією була захоплена ще в перші дні повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року. Зараз відомо, що до вчорашнього дня її контролювала 205-та мотострілецька бригада Збройних сил Росії. Вибух на станції стався вночі за 10 хвилин до 3-ї. Про те, що Кремль руками своїх військових може влаштувати цю техногенну катастрофу, українська розвідка попереджала світ ще у жовтні минулого року, перед визволенням Херсона. Тоді Москва відступила. А зараз що? Здали нерви перед українським наступом? Чи це запланований теракт, просто відтермінований у часі? Подробиці в цьому відео. В Кремлі, мабуть, тільки по обіді усвідомили, що наробили, і віддуватися за скоєне відправили Піскова, який, звісно, заявив, що це все диверсія України. Шукати тут логіку марно, але ось що цікаво. По логіці, якщо б це готувалося б, то, по крайній мірі, були б евакуйовані зарані, и предупреждены те российские войска, которые занимали свои позиции на левом берегу Днепра. Сколько я понимаю, вряд ли мы что-то пропустили, подобное предупреждение не последовало. То есть этот разлив был неожиданностью даже для самих россиян, которые там строили укрепления, которые там занимали позиции для того, чтобы и контролировать нашу возможную переправу на левый берег. І там вони знаходились, російські війська. Тобто їх так вже заліло. Виходить, що та сама 205-та мотострілецька бригада, яка контролювала ГЕС, врятувалася, бо знала про вибух і швидше за все відійшла кудись до Криму. А от тих, хто був у лінії оборони, російське Міноборони за традицією покинуло, ні про що не попередивши. І більше того, затопило ними ж окуповані Олешки та Нову Каховку. Ось гуляйтер Сальдо розповідає, що він у Новій Каховці не відчуває присутності великої води. Зараз проїхав по місту Нова Каховка і, собственно говоря, по тим городам, які знаходяться на лівому берегу. Люди більшою частиною спокійні, працюють. От в нескольких кварталах відсюди взагалі не відчувається таке присутствие великої води. А це вид з даху будівлі, поряд з якою віщав Сальдо. Так, все, ми доїхали. Це прямо готова нова серія серіалу під кодовою назвою «Бомбіть Вероніж». Але ж хтось віддав цей божевільний наказ. На що розрахунок? На те, що зупиниться український контрнаступ? Ограничить можливість форсирувати Дніпра в районі Херсона. Вторим з воєнним значенням цього підриву може бути освобождення якогось кількості військ і переброска їх на інші направлення. У ЗСУ вже відповіли – ні, контрнаступ не зупиниться. І попередили, що Україна має всі засоби для форсування будь-якої водної перешкоди. Щодо перекидання російських військ, то відправлять їх з-під Херсону швидше за все до Мелітополя та Криму. Загалом дамби – це об'єкти, які захищені законами воєнного часу та Женевською конвенцією. Їхня руйнація сприймається як застосування зброї масового ураження та невибірковий військовий злочин. Підрив Каховської ГЕС у багатьох країнах світу вже назвали і актом тероризму, і ще одним проявом геноциду та спровокованою екологічною катастрофою. Але жорсткі заяви – це одне, а реальні механізми впливу на країну, що діє такими методами, зовсім інше. Якщо це дієвий механізм буде створений, якщо будуть накладені санкції на тих, хто купує, там, наприклад, російську нафту, то да, Китай, наприклад, він не відмовиться від цього, да, ну, та сама Індія відмовиться. І це буде дуже для них відчутно. На санкції на Росатом і перерва всіх, ну, закінчення всіх проєктів, які у нього є. Да, тому тут це те, що може подіяти і буде діяти. Все це колективний захід наймовірніше і зробить. Інше питання, що реагувати йому доведеться вже в обхід звичних та таких стабільних бюрократичних процедур. Прийняття України до НАТО, прийом, от просто зараз, да, початок цього процесу, оголошення про це, то це теж було б дуже дієво. І ось поки у світі пристосовувалися, відбувається те, що відбувається. Терор, екоцид, весь масштаб цієї катастрофи ще тільки доведеться оцінити. Але вже зараз зрозуміло, що без звичайної питної води залишаються сотні тисяч людей. У тому числі і в анексованому Криму, який Росія так довго вважала своєю головною скрепою. А що про це думаєте ви? Пишіть ваші думки в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу»,
щоб першими дізнаватися про події в Україні.